Футбольний клуб «Чорноморець» вийшов з відпустки без низки гравців. Як повідомив генеральний директор клубу Анатолій Місюра, команда залишили воротар Сергій Литовченко, захисник Андрій Міщенко, півзахисники Євген Морозенко та Руслан Бабенко, а також нападники Арні Вільхамсон. Є велика ймовірність, що в першій лізі морякам не допоможуть ще Іван Трубочкін, Артем Чорній та Василь Павлов. Натомість зараз із командою тренується воротар Дмитро Безотосний, який раніше був капітаном «Чорноморця», та грав з командою плей-офф раунді Ліги Європи, та ще один екс-моряк, атакувальний півзахисник Костянтин Ярошенко. Відбулася зміна і на тренерському містку. Тепер Ангелу Червенкову буде допомагати Віталій Старовик. Він замінив Володимира П'ятенка.